трохи більше 12. Ціле дерево, оце і впрем. Батальйон Монако. Ковбаса домашня, пальцем піднятий. Добрий день. Бачите. Тоже радий. Де малишня? Малишня одна в школі, а друга десь газон не косила. Вон тример свій покинула. Друзі, всім привіт. З вами Вовка Брус. Компанія GTM. І компанія GTM. Так, друзі, ми ж зібрались тут не просто так. Сьогодні буде цікавий контент. Це да. Будемо випробовувати в сьогоднішньому відео одну дуже сильну машину, яку потім ви зможете виграти на прямому ефірі. Це на правда. Каналі Вовка Брус. Машина така коштує еквівалентно 70 тисяч. 70 тисяч, да. Еквівалентно 70 тисяч. Я думаю, вам цікаво, тому що ми зараз? Наверно, заїдете ще сюди. Так, заїдемо сюди. Так, машина довга. Значить, щось тут серйозне. Сергій Миколаївич робив до трактора таку року. Та й ми тільки що з ним роз'їхалися. Та він сіть поїхав отож. Він робив таку року, але він її, наверно, ще не доробив. Друзі, тоді як компанія GTM долучається, вони комплектують усім. Навіть до того мотоблока. І масла там було все. Тут так само. І тут так само. Ну, ця машина сильна, да? Якщо 200 кілограм. Ну, подивимося. Уважить. Я думаю, що зацінити. Ну, тепер розкажіть, що в чорному ящику? В чорному ящику подрібнювач. Подрібнювач? Ну, це більше формат промисловий, це не під домашні потреби, але якщо таке велике хазяйство, як у вас, Володя, то, в принципі... Та є хазяйства, які ви знаєте, ми всі розігрували косарку. Так, да, я бачу. Джиндір. Комунальні підприємства. Комунальні підприємства, в першу чергу. Міські ради. Та навіть так просто люди беруть посадку, заїхав, по суті, і передробив. Ну, і потім так само беруть, якщо фруктові дерева. Потім коптять на ці мульчі. Да, якщо є, наприклад... Я теж ж копчу мені. Привіт! А ти зараз подивишся. Привіт! Привіт! Тато не дав тобі гостинця? Дякую. Це потрібні очі. В принципі, да? Масло можна заливати зразу. Масло. Масло без бензина не поїде. Без бензина не поїде? Ні, на жаль, ні. Так, масло тут. А сюди чекушку можна поставити. Чекушку, да? Да. Ну, там це нема. Нема поки? По техніці безпеки ми не положили. Поняв. Мирон, положити інструмент.
Друзі, представляємо вам дроворубальну машину, чи як вона називається? Подрібнювач. Подрібнювач. Деревини. Деревини. GTM. До речі, цей подрібнювач можна буде виграти в нас. Нагадаю ще раз просто, щоб ніхто то не забув. Це ж основна наша ціль. Да, основна насправді. Ціль, не то, що нам, основна ціль вам показати, яке буває. І ще основна ціль розіграти його і зібрати якомога більше коштів на FPV-дрони. Дивіться, доволі серйозний апарат, чіпляється за автомобілем, за трактором, за будь-чим. Можна потягти, поїхати, можна вручну покотити навіть до місця. Наприклад, якщо у вас є сад якийсь або ще щось, або у вас комунальне господарство, за автомобілем причепили, потихеньку під'їхали, ножка та складається, направлення вильоту щепи регулюється, тобто можна повернути, якщо ви по лівій стороні дороги, наприклад, вкидаєте, повернули туди, якщо по правій стороні, повернули туди на обочину, нехай вилітає. Або під'їхали прицепом і в прицеп воно шатує. Прицеп, так, саме краще це прицеп, бо ви коли будете тестувати, то побачите, дуже великий розльот, відповідно, напор потрібно краще все-таки в прицеп. Воно зазвичай, якщо в комунальних, то воно там, їм воно не треба, вони його розсівають, воно перегниває та і все. Двигун тут 13 кінських сил, 9,1 кВт. 420 кубіків. Тобто такий достатньо потужний. Достатньо потужний, має не зупинятися. Ми його заправили мастилом, бензином, в принципі все підключили. Є кнопка екстреної зупинки, тобто якщо вона включена, ми не заведемо. Так же ж? Так воно і є. Так, тут муфта, да? Так, ремінна так. Передача чи не ремінна? Ремінна. Ага, ремінна передача, да. Муфта і все, зараз їдемо, заводимо, тестуємо, беремо рулетку, якомога товстіший дрючок, сантиметрів 18-20 сюди впрем, щоб воно все ж останало. 18-20 не потягне. Не потягне? Ні, він предназначений тут до, а на що він предназначений? До 12 сантиметрів. До 12 сантиметрів можна ним рубати. Ну це достатньо великі дрючки, я думаю, товстіші вже на дрова ріжуть. Ну є апарати у нас, які можуть і 15, і 18 сантиметрів, але теж зовсім інші. Так, да. По бажанню, якщо ви хочете, можна купити потужніший ще. Ну так, видно, зроблено із дебелу. Класно, що воно мобільно, що воно автономно, і можна його переміщати. Зараз заводимо перший запуск, а ну цікаво, як він заведеться з першого разу. Головне, кнопку оцю. Так, да, подача цього. Я не думаю, що зараз прямо так. З першого смичка повинен заводитися. Та я ж треба спочатку прокачати. Кого? Тихенько робить. Так. Не, завівся дійсно чітко. Так вони все, оце вся техніка, що приїжджає мені, заводиться, да. Чітко. Щоб акумулятор не сів. Якого акумулятора нема. А ті, що потужніші, вони із стартером вже йдуть, так? Так, там вже йдуть електростартери є. Ну, це другий, ну, рівень у нас техніки. Так. Ну, а якщо на невеликій дистанції, то можна і вручну покотити. Зовсім не важко. І так, ми запитали дозволу у місцевої ради, нам дозволили випиляти пару дрючків, ну, дозволили, можна хоч і все обирати. Но нам саме головне зараз продемонструвати вам роботу даного апарата. Взяли, тут неподалік Сергій нам видав, бо забули дома рулетку, так він нам дав штангель, щоб було ще більш точніше. Максимально точно. І заміряємо діаметр. Я думаю, вам цікаво. Мені дуже цікаво, наскільки. Тут я дивлюся, він є таке. І більше 12, так? Да? На люду хороші якраз. Це ж антивібраційніше. Я спеціально ж її подарив. Подарив їй. Ну правильно. Оце агенти серйозні йдуть. Так, трохи прокотіть, бо воно буде падати сюди. Добрий. Привіт. Привіт. Що? Привіт. Реально цей територію знімаєте чи що? Ну так, да, будемо завод строїти. О!
На завод підете робити? Звісно, м'ясокомбінат. Ковбаса домашня пальцем піде. Аби не чимось другим. Такі крепкі хлопці. Я щось не включив, а... Я думаю, хорош. Я думаю, для контенту достатньо буде. Абсолютно. Зараз. Отак викладемо, повернемо і будемо запихати. Давайте це. Рулетку тримайте, рулетку. Ну, то я бачу, що у вас мобрезерв такий серйозний ще. Мобілізаційний резерв. Він доходить. Та це батальйон. Вечором батальйон збирається в повному складі. Тільки ж їх ніхто нікуди не бере. А вони ж такі нікому не треба. Кому вони треба? О, це саме крепке. Ну, то треба ще розпустити було от його, покрижувати. Покрижувати? Так, да, бо це, блін... Не піднімемо просто вверх. Ну, не піднімемо, ну, незручно буде його волочити. Ні, буде класно, якщо ми його зможемо вперти. Ну, я не знаю, чи ми зможемо вперти. Мені кажуть, тут більше, ніж, блін, 12 сантиметрів. Та ні, може десь відпиляємо. Ми знайдемо місце там, де 12 сантиметрів, і там відпиляємо. У нас же є штангель. Ну, да. Виміряємо. Я знаю, при корні там більше. А ось з цього почнемо. Правильно? Ну, треба, щоб обкатати машину. Потонше, так? Да. Спочатку тонше, потім товще. Якщо раз будемо провіряти. Заодно і провіримо. А якщо влізе, класна штука буде, так? Да? Годна. А чого? Годна. Так. Це ж... Так, трохи більше 12, да? Угу. Ну, так ми не будемо нічого торцовувати, таке і впихатимемо. Ну, да. Нам же ж написано, що? Ну, це 12 максимум, 10 да. Взагалі номінал. 12 максимум. Ну, 12, ціле дерево, оце і впрем. Правильно? Ну, попробуємо. Головне, просто саме трудно буде підняти той край вище. Ну, так, да, щоб він... Щоб зайшло. А там головне, щоб воно почало, щоб і пойде діло. Так, тепер треба сфоткатися. Блін, тут сонце. Отак. Краш-тест починається. Що ми запускаємо? Включаємо на ON. Включаємо збагачення, да? Да. Хай трошки прогріється. Правильно? Так. Да. Отак. Ну все, починаємо. Бо ми його перекинемо.
так воно і є. Ми його зараз крижуємо. Мені кажеться, воно дуже і не потягне його. Чи потягне? Ну, побачимо. Я знаю, є такі штуки, але там стоїть ще сервопривод такий, що подає помаленьку. Чик-чик. То це в нас є більше, ну, це на більш потужніше. Да, тож тут всього на все ж 12 сантиметрів насправді. І почнемо, мабуть, тонче, а тоді оцей кусок, щоб уже загасити його повністю. Ну, подивимося. Пилка теж хороша. І коли це гостра. Та буде багато листя. Донатим хлопцям на FPV і виграємо такенну машину для хазяйства. Компанія GTM. Дякуємо компанії GTM за реальну. І ще Володимир Петрушенко окремо, тому що ну, з нашої сторони, але все-таки це людина, яка його по суті. Вона його задонатила. Поняли, дивіться. Дякуємо Володимиру Петрушенку і компанії GTM. Безпосередньо Володимир Петрушенко долучився отаким от козирним лотом. Цікаво, скільки ми соберемо під цей шумок. Звісно, цікаво. Це навіть крутіше, мабуть, ніж газонокосорка. Ну, це річ, мабуть, більш широко застосовується в селі, от таких от комунальних служб, дійсно. Бо все-таки газонка, вона... Як ти... Та й в газонках. Якби оце, я думаю, щоб наші оце виграли, та порядок би був. Красота. Я так люблю, як газони пострижені. Так, да, а пахне як. Зразу, коли пострижено. І так, друзі, дякую всім за перегляд. Ось цей апарат будемо розігрувати у вівторок. Сьогодні таке невпланове відео, тому підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар. Це в мене таке прохання до вас, адже ми будемо ось цей агрегат розігрувати за невеличкий донат. Ну і так як ми вчора їздили на схід, наступне відео, завтра воно вийде, буде також дуже цікаве, так що переглядайте, дивіться і долучайтеся. Дякую всім за перегляд, до побачення і до зустрічі в нових відео.